ви бачите, кріплення таке плоске, майже плоске. Кріплення можна розвернути. На Закарпатті громадськість усе частіше переходить до альтернативних, або як ще їх називають, відновлювальних джерел енергії. Тільки одна компанія із наявних у краї за 12 років встановила понад 400 таких об'єктів. Люди в связи с ценой на энергоносители массово ставят и солнечные батареи, и солнечные коллектора, и тепловые насосы. Зокрема, пан Василь – один із перших, хто встановив вдома сонячний колектор для нагрівання води. У 2009 році, коли будували будинок, прийняли таке рішення через часті випадки відключення електроенергії. Каже, з березня по листопад воду нагріває фактично сонце. Взимку газ використовують лише частково, та навіть при цьому відчувають економію. На 5 годин будинок обезпечений. Взимку воно все рівно працює. Якщо такий нехмарний день, ясний, то вода нагрівається до 20 градусів. Тобто ви вже газом догріваєте до тої межі, до якої вам потрібно. Так що економія однакова є. Наразі в Україні є можливість встановлювати сонячні панелі у приватному секторі та в промислових цілях. Для перших дозволяється встановлювати максимальною потужністю у 30 кВт. Обійдеться це в середньому від 25 тисяч євро. При мінімальній – від кількох тисяч. Однак не зайвим буде зауважити, що ціна залежить від специфіки даху, яке використовується обладнання та кількості самих панелей. Але громадянам рекомендують встановлювати від 10 кВт. Це дозволить зекономити та дещо продати в мережу. То якщо у вас споживання в будинку 400 кВт в місяць, то за рік ви споживаєте приблизно 5 МВт, то це означає, що 5 МВт, за 5 МВт ви не будете платити і 6 чи 7 МВт ви продасте в мережу. Якщо ви поставите 5 кВт, ну ви просто будете самі споживати ту електрику, яку ви б могли продати по 18 євроцентів, тобто там по 5 гривень у мережу, ви просто спожиєте, хоча у вас у розетці вона коштує там гривню 20 чи гривню 50, який у вас тариф. До того ж, такі сонячні панелі доволі легкі в експлуатації, адже не вимагають постійного обслуговування. Інколи можна помити панелі, наприклад, хоча це мало хто робить, але хто попробував один раз і побачив, що КПД на 15% виросло, то він вже потім миє. Є спеціальні пристрої для миття. Зрозуміло, якщо це промислова станція велика, то там вже мають бути диспетчери, енергетики, які будуть слідкувати за тим, як станція працює, тому що вона віддає електроенергію в загальну мережу і це впливає на стан мережі навколо і так далі. Тобто, але сказати, що вона складна в експлуатації, неможливо. При умові, якщо потужність сонячних панелей максимальна, тобто 30 кВт, вони окуповуються за 6 років. Приблизно такий період і в промисловості. Навіть якщо врахувати, що станцію встановили за кредитні кошти. При мінімальній потужності у 5-7 кВт, відповідно, за 10-12 років.